Нещодавно в соцмережі Facebook відомий блогер Віктор Таран опублікував цікавий допис і запропонував разом з Медведчуком на полонених українських воїнів необхідно обміняти і Віктора Балогу. Блогер вважає, що друг Медведчука більше не впливає на Мукачівську міську раду. І хоч його приватна армія лишилась без ліцензії, але продовжує свою роботу. Сам Балога намагається блокувати сесію Мукачівської міської ради, щоб не допустити виділення землі родичам загиблих на війні з Росією воїнів та готує провокацію проти Угорщини, переконаний блогер. Головний задум – імітувати агресію українців на Закарпатті до угорців, начебто через те, що Угорщина відмовилася надавати Україні військову допомогу. Історія має бути розтиражована в медіа Угорщини та Росії та спровокувати дипломатичний конфлікт між Україною та Угорщиною. Тому Балога важлива для Кремля людина. Має йти на обмін разом зі своїм другом Медведчуком. На двох дадуть більше. Балога з початку війни жодного разу не був на засіданні Верховної Ради, коли приймалися важливі для країни рішення, не голосував за воєнний стан, за фінансування армії та багато інших важливих для країни питань. Втік і сховався від своїх обов'язків нардепа, але на Закарпатті продовжує каламутити воду.